Напередодні 40-річчя порту Южний на підприємство завітали представники місцевих та обласних ЗМІ. В рамках прес-туру 25 липня журналісти зсередини знайомились з роботою ДП МТП «Южний». Екскурсія для преси стартувала з вантажно-розвантажувального району. Після на всіх чекала морська прогулянка буксиром Геннадій Савєлєв. Завершальним акордом стала прес-конференція з виконуючим обов'язки директора порту Анатолієм Яблунівським. Державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» щорічно відчиняє свої двері представникам засобів масової інформації. Новопризначений виконуючий обов'язки директора підприємства Анатолій Яблунівський дає свою першу прес-конференцію журналістам. Розповідає про здобутки порту за його 40-річне існування та ділиться стратегічними планами надалі. Сам внутрі порт розглядає вопросы – это в первую очередь модернизация существующего оборудования, это уменьшение затратной части, это развитие станции береговой и подъездных путей. Вот. Это те основные факторы. Да, у нас есть разработаны проекты по привлечению новых грузопотоков, таких как эта зерновая группа. Вот. Це от основні такі моменти, ті, над якими зараз підприємство працює. Серед присутньої преси цьогоріч представники ЗМІ з Южного, Одеси та Чорноморська. Ми стараємося не пропускати такі приглашення, тому що, ну, от, звісно, що порт є градообразуючим підприємством для Южного, але він і градообразуючий і для області, і для Одеси, і підприємство знакове, тому що тут строїли цей порт відомі люди, і трудились, і трудяться до сих пор. У своє час вечірня Одеса, ну, завжди писала, ну, вспомните, в советские времена, потом, к сожалению, начались период развала ЧМП. Сейчас у нас остались порты. Это единственное, что, чем можно еще, скажем так, гордиться. Вот. Поэтому стараемся, конечно, пишем и про, ну, понятно, Одесский порт, про Черноморский, про Южный, безусловно, как только есть какой-то информационный повод. Наша знімальна група відвідала вантажно-розвантажувальний район. Тут 78-го року і по сьогодні перевалено 500 мільйонів тонн вантажів. Левова частка – це експортна руда, чавун та метал. Підприємство оперує 5 глибоководними причалами. Ми знаходимося на причалі номер 8, глибина якого 15 метрів. Журналісти мали змогу наочно побачити роботу портальних та мобільних кранів вантажопідйомністю до 40 тонн. Потужні портові крани в об'єктивах камер змінюються на пейзажі Чорного моря. Журналісти ступають на борт буксира Геннадій Савєлєв. Його в порту називають буксиром нового покоління. Обладнання та система управління техніки відповідає останнім тенденціям в морській сфері. Його потужність – 4200 кС. Поверхом вище – крісло помічника капітана. Знайомтесь, Олександр Воловік. Основное управление у нас производится двумя джойстиками. Это как в компьютерной игре, да? Да. Что вот правый, левый. Как вот ими управлять? Ну, здесь управление происходит за счет убавления, например, снижения. Вот здесь у нас есть ручки газа и разворота насадок. Насадки у нас здесь разворачиваются на 360 градусов. У нас здесь нету как бы заднего хода. У нас за счет разворота насадок происходит торможение судна. Компас. Угловой показывает угловую скорость. Это наша скорость, это угловая. Наше смещение происходит больше влево. Это скорость прямо 7,4. Но мы медленно, это, да, вот передвигаемся? Ну, у нас по порту, согласно обязательным постановлениям, максимальная скорость 8 узлов. У нас как-то 7,4 допустим. Больше нельзя. Можно и быстрее, конечно. А это у нас показывает глубину. Лак, это такая колод. Глубина, да? Да. Плюс наши еще 5 метров. 21 метр. Как бы у нас считается самый глубоководный порт в Украине. Портофлот ДП МТП «Южний» особливий тим, що вважається одним з найсучасніших в Україні. Його новітнє оснащення дозволяє швидко і чітко виконувати рятувальні та протипожежні операції. Окрім буксира Геннадій Савєлєв, в складі портофлоту ще 6 одиниць техніки. Він базується на 3 допоміжних причалах. Найсучасніші буксири, я можу не хвастатися, що у нас. У нас є
4 новых буксира, которые построены законодателем фирмы, ну, законодателем мод, так скажем, в буксирном строении фирмой «Дамон». Это 3 вот таких больших буксира, на которых мы сейчас находимся, один немножко поменьше. То есть, ну, флот самый современный, самый новый и готов справляться с любыми задачами, которые стоят перед портовым флотом нашего предприятия. Новее пока ничего еще не придумали в буксирном флоте. И система управления, система охлаждения, управления, маневренность и экономичность расхода топлива. Відсвяткувати свій 40-річний ювілей ДП МТП «Южний» запрошує всіх южниців та гостей міста 28 липня на головній площі Южного.